Хмельницький будинок РАЦ. З 11:30 тут почали збиратися люди. Серед присутніх на призначенні нового голови Хмельницької ОДА – двоє депутатів-мажоритарників від Хмельниччини, обоє від «Слуги народу». Також присутні народні депутати від президентської партії, котрі прийшли до Верховної Ради за списками. Очікуємо покращення інфраструктурних всіх питань, які в нас є в області. Це дороги наші. Хмельницькі, по Хмельницькій області. Дорога, яка на Вінницю, ту, яку починала працювати, робити фірма з Китаю, і в інших напрямках. Переконаний, що справиться, адже наш президент, мабуть, зробив правильний вибір, якщо і погодив його, і виніс указ. Ми йому будемо, як народні депутати, допомагати. В області є багато над чим попрацювати, це і дороги, це і соціально-економічна сфера. Тому є на чим працювати. Президент Володимир Зеленський до Хмельницького не приїхав. Замість нього нового очільника Хмельницької облдержадміністрації Дмитра Гебінета представляв перший заступник керівника Офісу президента Сергій Трофімов. Розпочалась офіційна частина о 12:30. Указ президента України призначити Гебінета Дмитра Анатолійовича головою Хмельницької обласної державної адміністрації. Я вважаю, що цілком реально місті на нормальних дорогах, а не завтра тернівчанам, житомирянам чи подопечанам. Я вважаю, що цілком реально важливо виробництво сільськогосподарської продукції, в тому числі шляхом оптимізації використання земель сільськогосподарського призначення, створити підґрунтя для залучення іноземних інвестицій, розвитку бізнесу, створення нових робочих місць. Так само і цілком реально розкрити справжній туристичний потенціал Хмельниччини. На представленні нового очільника облдержадміністрації – голови об'єднаних територіальних громад Хмельниччини та міські голови. Від Дмитра Гебінета очікують співпраці у напрямку розвитку Хмельниччини та висловлюють свої прохання до представника президента. Адміністрування місцевих федеральних зборів бажано передати нам, бо саме ми зацікавлені в тому, щоб збирати їх повністю. І саме ми маємо повну інформацію і про землю, і при нормальному рівні. Сьогодні перше питання – це розвиток промисловості. І дуже хотілося, щоб в цьому напрямку ми спільно працювали. Тому що ми регіон потужний, і Хмельницький без розвитку промисловості говорити там про школи, садочки – це добре, да, там поігратися, щось добудувати. Але нам потрібно відновлювати. Перше – відновити максимально, зберегти і розвиватися. Серед присутніх на представленні керівники державних установ. Прийшов на представлення начальник служби автомобільних доріг області Петро Гнедюк. Дорога, звичайно, зміниться. Проблема доріг – це фінансування. Інших проблем немає. У нас сьогодні в області є потужні підрядні організації, які в 2014 році взагалі не було. В 2014 році було дві організації – ШБУ-56 і Хмельницький облатодор. Сьогодні ми маємо цілий ряд організацій, які сьогодні можуть виконувати роботи будь-якої складності. Анастасія Збродова, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.